Домашні наливки та наїдки, концерт та фаєр-шоу. В Обухівці відзначили День селища. Святкують його щорічно 25 вересня, коли місцину визволили від нацистів. Адже скільки років селищу достеменно, ніхто не знає. Відомо лише, що його заснували у другій половині 18 століття. За легендою, назва пішла від першого поселенця козака Андрія Обуха. Нині Обухівка – центр сучасної 15-тисячної Обухівської територіальної громади. Як гуляли мешканці, Галина Ізмайлова бачила. У день народження Обухівки влаштували ярмарок. Сюди з'їхалися кулінари та майстри з усієї Дніпропетровщини. Радуємо смаколиками солодкими та ковбасками. Більш полюбляють дивні. Батьки більш полюбляють ковбаску. Та найбільше люду на святковому ярмарку біля Олесиних наїдок. Вона привезла сюди смаколики з Новомосковського району. Каже, всю ніч готувала разом з трьома своїми дітьми. Тут і салати, і смажені крильця, і картопля, ковбаси, шашлик, солодощі й наливки. Це водочка настояна на лимоні з мятою. Є сладкі, є не сладкі настоїчки. Скільки 100 грам вартує? 40 гривень 100 грам. Тортики Наполеон з заварним кремом, медовик зі сметанним кремом, зверху вот эту красоту делал самый младший научный сотрудник. Кучерявый пінчер со сметанным кремом. Почим? 20 гривен 100 грам. А народні майстрині дивують посудом, розписаним Петриківкою. Шкатулки, тарілки, досточки, баночки. Баночки, да, навіть самі звичні баночки. І картинами з мушлі. За таку майстриня править 1200 гривень. Проте, каже, їй уже років 3. І досі ніхто не купив. Я зробила такий от свій стиль. І Петриківка ракушками. А тут розминаються творчі колективи. Готуються до концерту. Настрій ось такий. Будемо і танцювати, і співати, грати на бандурах. Ми приїхали з Миколаївки. Мої дітки, ансамбль, інструментальний ансамбль, юні віртуози будуть виступати і чекаємо на деякі нагороди. Для мене це особливе свято, коли, ви знаєте, оцінюють саме тут. Не десь там в області, а коли свої ці, це набагато цінніше. Понад парком пісня радість рознесла. Тут святкують люди день свого села. Нам подобається. Будемо на дискотеці танцювати. Так, я з міста Дніпра приїхала в Обухівку. Переїхала жити, знайшла тут роботу, працюю тут в Обухівці. Класно жити. Дуже гарне свято, у нас дуже гарне село, воно все покращується і покращується. Освітлені вулиці, 25 кілометрів нової дороги та два збудовані ДЦК. Цим пишається громада, говорить її очільник Василь Гесь. І надалі, каже, планів чимало. Приєдналася до нас громада Миколаївки, і ви розумієте, що там 30 років практично нічого не робилося. Школа в такому важкому становищі, садочок, клуб, селищна рада. І ми хочемо там треба підтягнути там інфраструктуру. У нас, в принципі, інфраструктура добра, але її треба підтримати. А поки що подарунки дітям, виступи місцевих колективів і дискотека просто неба. Обухівка гуляла до пізньої ночі. З днем народження, Обухівко. Бажаю всього самого найкращого, врожаю на наступний рік. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».